До Старобільська Луганської області з Харкова прибули колони вантажівок із товарами першої необхідності для населення, яке перебуває на підконтрольних терористам територіях у Донецькій та Луганській областях. Як відомо, за дорученням уряду 14 серпня з трьох міст України – Києва, Дніпропетровська та Харкова – було відправлено 71 вантажівку з майже 800 тонами допомоги для жителів Луганщини та Донеччини. Подробиці розповість наша колега зі Старобільська. До Старобільська колона з Харкова прибула вчора ввечері. На територію міських складських приміщень заїхали 26 машин. Вони привезли 320 тонн вантажу. Це продукти харчування, крупи, борошно, овочі, олія, предмети гігієни тощо. Розвантаження тривало до самого ранку. Зараз на місці працюють експерти Червоного Хреста. Вони перераховують усе, що привезли за списком. А от колони з Дніпропетровська та Києва до Старобільська не потраплять. Їх направлено до Лисичанська, Сєвєродонецька, Щастя, тобто міст, найбільш наближених до зони АТО. Таке рішення сьогодні прийняли уповноважений президента з урегулювання ситуації на сході країни Ірина Геращенко та виконуючий обов'язки голови Луганської області Ірина Горіїна.